Самого ранку у західній частині Покровська працює ремонтна бригада Покровського водоканалу. Практично на перехресті вулиць Севастопольської та Захисників України тривають масштабні роботи з заміни трубопроводу. Міняємо от эту вот часть колена, которая пришла в негодность, и в зиму оставлять его никак нельзя было, потому что это могло бы в зимний период обесточить, вернее, оставить без води значительную часть города. Трубопровід, на якому тривають ремонтні роботи, один із двох основних, які забезпечують водопостачанням все наше місто. Заміна частини водогону має певні проблемні моменти. По-перше, сама труба дуже стара, і її зношеність складає практично 100%. Ми заблаговременно приготовили нове колено, демонтировали старе, произвели уже демонтаж. І зараз вже будемо производити монтаж нового колена з дифузором, з переходом з діаметра 800 мм труби на 700 мм. Комунальники говорять, аби провести заміну водогону, довелося відключити від водопостачання всю західну частину міста. Але, кажуть, намагатимуться працювати якомога швидше, аби відновити споживачам водопостачання. Роботи плануємо закінчити утром. Без води будуть мікрорайон Горняк і вся західна частина міста. Всі інші мікрорайони, Дінас, всі інші частини міста будуть з водою. І ночі будемо працювати, і ночі, і поки ми не закінчимо заміну, тобто ми роботи не будемо зупиняти. І вчергове працівники водоканалу нагадують мешканцям міста про необхідність своєчасної оплати комунальних послуг. А для боржників – про можливість укладення договору реструктуризації.